Вітаю, це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна і я його ведуча Ксенія Аликанкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як відбудувати країну після війни і зберегти стійкість країни зараз. У нас в гостях сьогодні Олег Хоменко, він генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Олеже, вітаю. Доброго дня. А моє перше питання, що зараз відбувається в нашому аграрному секторі? Ну, власне кажучи, враховуючи ту ситуацію, яка складається в країні, враховуючи кондицію, в якій ми всі знаходимося, я не знаю жодного сектора, жодної людини, яка б війна сама не торкнулася. І це стосується нашої буденності, як особистості, ну і, звичайно, як бізнесу, як для аграріїв. Це, зокрема, також дуже суттєвий вплив, суттєві ризики для сільськогосподарських товаровиробників працювати тут, особливо для тих, хто працює в наближених до лінії зіткнення і до лінії розмежування ділянках, які на свій страх і ризик для того, щоб отримувати прибуток, для того, щоб сплачувати податки, для того, щоб сплачувати заробітну плату, продовжують працювати в таких важких і критичних умовах. А якщо говорити про проблеми, то тут і обстріли, тут і потреба розмінування, і, можливо, брак кадрів через мобілізацію чоловіків і виїзд жінок, можливо, брак фінансів. Що найбільше зараз хвилює українських фермерів? Ну, ви прям всі акценти всі розставили правильно. І найперше, що турбує, і найперше, з чим стикаються компанії і виробники, це якраз обстріли, втрата інфраструктури, підриви. Ми бачимо це з повідомлень засобів масової інформації про те, що відбувається, що час від часу натикаються трактори десь на нерозірвану міну, десь на якийсь запальний снаряд якийсь. Це перше питання. Друге – це якраз збереження людського ресурсу. Це дуже сильно актуально. Крім мобілізації, це якраз і збереження життів, тому що якраз працівники, які працюють в ризикових регіонах, вони стають певною мішенню для агресора. І ми знаємо випадки в Миколаївській, Херсонській, Сумській, Харківській областях, де як тільки трактор з'являється на полі, з'являється дрон, який просто полює на нього. І це дуже суттєві ризики, і це дуже сильно важливо зберегти і забезпечити нормальну роботу для наших працівників і людей, які працюють в сільському господарстві. Щодо кадрового голоду, то слід відмітити, що і до широкомасштабної війни в сільському господарстві в українському відчувався певний дефіцит кваліфікованих кадрів. А зараз, враховуючи те, що можна бронювати тільки 50% кваліфікованого персоналу, звичайно, що це додає певних проблем. Це пошук молодих людей, які можуть без кваліфікації стати до праці в полі. Робота дуже тяжка. Питання в тому, чи можуть замінити цю роботу жінки, воно є питанням, тому що у жінок є певний домашній побут, який зазвичай вони забезпечують. А тут робота 24/7, особливо в жаркі періоди, жнив, посівної, обробітку полів. Тому це дуже важко. І компанії, і фермера зараз шукають, і всі дуже сильно думають над тим питанням, де брати кваліфікованих персонал. І де їх навчати, і як швидко вони можуть стати до виконання цієї роботи. Тому що, ну, давайте будемо відверті, що робота на землі, вона не є дуже популярною. У нас відбувається урбанізація. Люди і молодь, особливо із села, від'їжджає, вони затримуватись там не хочуть, тому що відсутня певна інфраструктура, відсутні ті блага, які рекомендують, їм є доступні у великих місцях. Тому відплив молоді це дуже сильно є великим викликом. Далі, що стосується фінансування. В принципі, зараз ситуація стабілізувалася, і урядові програми, те, як ми знаємо, реалізація урядової програми 579, вона стала доступною для виробників, її трошки розширили. І насправді в 22-му році це взагалі була як паличка-виручалочка для аграрного сектору, оскільки
враховуючи те, що у нас були закриті морські порти і не можна було експортувати і отримувати певну виручку для продовження своєї діяльності, то якраз ця програма нам як рука допомоги для всіх була, і хто з нею скористався, звичайно, що це було дуже добре. Згодом відновилося кредитування, згодом відновилися програми від банків, з'явилися пропозиції. Є державні програми грантові, які допомагають сільськогосподарським виробникам. Є програми по компенсації закупівлі на техніку від уряду, також є. Є програми, якраз наступне питання, про що ми говорили, про розмінування. Є державна програма по компенсації вартості розмінування земель для сільськогосподарських виробників. Є програма по меліорації, тому по фінансовим ресурсам, в принципі, доступ до грошей він є. А їх легко отримати? Чи є якісь складні вимоги, які відсіюють багато аграріїв? Власне, аграрій, він привикший до того, що є певні вимоги банків. Саме виробництво, воно ж має певний лаг і продовження. Тобто від моменту, коли ти витрачаєш кошти, до моменту, коли ти отримуєш кошти, це фактично там може бути 9-7 місяців. Тому і банки це знають, але справа в тім, що фермерський і аграрний сектор України дуже сильно дисциплінований і завжди виконує всі вимоги банків, і аграрії постійно кредитуються, і це все норм і ок. Ви казали про різні програми для аграріїв. Я згадала, що був проєкт Seeds for Ukraine, коли насіння різні країни передавали. Це було для фермерів чи це було для індивідуальних людей більше? Ну, скористатися могли і фермери, і індивідуальні, особисті селянські господарства, якщо так можна сказати. Є багато програм, які також були дуже допоміжними. Це програми, там, які передавалися рукави для зберігання зерна, тому що перехідні залишки зерна були досить великими, елеваторні господарства були забиті, і потрібно було десь зберігати новий врожай. Ну, власне, і дуже багато цих рукавів для зберігання були поставлені сюди в Україну, тому що власного виробництва в таких обсягах ми не могли себе забезпечити власним виробництвом. Тому досить велика кількість, і це якби замінило елеваторні потужності для зберігання зерна. І оцей період турбулентний, коли був надлишок зерна, потім перехідні залишки, зверху ще досить непоганий урожай з'явився. І якраз він так розподілився із цими рукавами для зберігання. А зараз ці рукави можна використовувати? Бо в мене, як у людини зовні, є інколи відчуття, що Росія полює на елеватори, спеціально стріляє в елеватор або порти в ємності для зберігання. А можливо, така децентралізація теж може бути корисна для фермерів? Ну, фермеранці цим користуються, але та існуюча інфраструктура, її також потрібно захищати, тому що це ж немалі інвестиції, немалі кошти, які були вкладені сюди. І в дійсності це для них, на жаль, це є мішенью, і вони полюють і стараються якнайбільше вразити нашу економіку, в тому числі сільське господарство в Україні. Хотіла ще повернутися до того, що ви казали про брак кваліфікованого персоналу. Які зараз підходи обирають фермери? Чи використовують, можливо, якийсь автономний комбайн, які можуть керуватися без людини? Чи є такі технології? Чи, можливо, залучають, як ви казали, думають про залучення жінок? Можливо, змінюють зміни? Можливо, більше співпрацюють з університетами? Чи є якісь ще кроки? Ну, співпраця з університетами, вона налагоджена. З боку університетів є постійний діалог, тому що вони постійно звертаються з тим, що виробництво або бізнес має сказати, якого фахівця нам готувати, тобто з боку університетів. Під це вони адаптовують свої навчальні плани, свої програми. Тобто спільно з бізнесом організовуються навчальні практики, навчальні курси для випускників, для студентів. Є от наша асоціація спільно із університетами, спільно з бізнесом. А в рамках програми, навчальної програми «Агрокибети» ми якраз реалізуємо підготовку кадрів, кваліфікованих кадрів по новітній магістерській програмі, яка, в принципі, створена за вимогами, і навчальні плани створені за вимогами бізнесу, і
Власне, ми бачимо ефект від реалізації цієї програми. Люди, отримуючи магістерські звання, так, вони набувають тих практичних навичок, тому що вони поміж начитки лекції, там вони приймають безпосередню участь під керівництвом менторів безпосередньо на виробництві, що є дуже сильно важливим, тому що для сільського господарства, і оскільки б ти його не вчив, якщо ти руками його не потрогаєш і очами ти його не побачиш, ну, важкувато буде фахівцю. Тому ці такі проекти, вони важливі. Також ми спільно зараз із за підтримки USAID Agro реалізуємо програму із створення навчально-практичного центру з підготовки кадрів для переробних підприємств зернових та олійних. Власне, те, що відчувається, це дефіцити кадрів там у не тільки трактористів, машиністів, водіїв чи агрономів, а є ще й дефіцит людей, які безпосередньо на переробці працюють і на зберіганні. Тому і, власне, була ця ініційована програма, і ми йдемо також цим напрямком, де ми будемо як перекваліфіковувати і підвищувати кваліфікацію для співробітників, які вже працюють у цьому, і підвищуємо їхню кваліфікацію, так і в напрямку людей, які зовсім не загро. Тобто ми зараз вже готово говоримо про те, що ми готові приймати людей, які зовсім не загро, для кого може бути це цікаво, і які будуть працювати тут. Тому що насправді, якщо аналізувати там по рівням заробітних плат, то в агросекторі зараз доволі непогані заробітні плати, як для сектора нашого. А як щодо технологій, наскільки український аграрний сектор технологічний? І тут я хочу спитати не тільки про рослинництво, але й про тваринництво, що там відбувається? Про рослинництво можу вам сказати, що деякі компанії можуть приймати іноземців для того, щоб показувати той досвід, який вони використовують, і ділитися тими результатами, які вони досягають за рахунок новітніх технологій, новинок і всього. Тобто, якщо ми говоримо про великі компанії, які інвестують в технології, там прямо вау, якщо так сказати. Тобто, всі новинки по техніці, всі, якщо там сівалка із секційним висівом, там чи точним висівом, там чи ще ж воно обов'язково, якщо вона десь презентувалася півроку тому, десь на якійсь виставці в Гановері там чи в Америці, вона обов'язково вже у нас буде під реалізацією і буде на неї буде попит. Тобто ви казали про безпілотні трактори, то це ще там з 15-го чи 14-го року на виставці в Гановері вже ця технологія була, і її вже тестували, і ну, воно рухається. Що стосується самих компаній, які самі працюють над своїми інноваціями, так, то це дуже поширена зараз історія там створення R&D-центрів, де застосовується нова хімія, новий посівний матеріал. Він там тестується, відпрацьовуються нові підходи, відпрацьовуються нові технології. Тобто, насправді, окрім дистриб'юторів з хімії, окрім дистриб'юторів добрив, кожна компанія, власне, має свій такий R&D-центр для того, щоб випрацювати свою власну технологію і там, в тому числі, навчити своїх фахівців, як бути, як працювати і рухатись далі, і конкурувати на світових ринках. Чи обговорюєте ви з колегами питання зміни клімату і, відповідно, якогось підлаштування з новими культурами, новими підходами до цього? Ну, звичайно. Зараз ми бачимо, яка спека стоїть, і з року в рік стає все тепліше і тепліше влітку. Ну і це не може воно не впливати на урожайності і на вибір тих культур, які є. Тобто, якщо ми говоримо там про вирощування кукурудзи, да, то це сам кукурудзяний пояс, який був раніше там ще Одещина, Миколаївщина могла ще бути, зараз цей пояс трошки змістився в сторону півночі, де досить багато опадів, і кукурудза показує гарні результати по врожайності. Ну і вона вегетує, нормальні результати, все це є. Якщо говорити саме про кукурудзу, то на ринку є спектр кукурудзи там ранньостиглої, яка не така висока інтенсивна для отримання валових зборів, але, власне, вона вайтує, їм потрібна там, вона посухостійка і
може нормально працювати. По пшениці вона більше так влітку потребує більш спокійної, такої прохолодної, гарної погоди. Але, на жаль, ну, буває таке, що підгорає. Дивляться всі, розглядаються різні варіанти. Також це апробується в R&D-центрах, воно пробується. Наприклад, цього року, я думаю, всі чули про такий цей експеримент, коли було посіяно бавовник в Україні. Тобто це також екзотична для нас культура. Хтось пробує нут, хтось пробує чечевицю, хтось пробує розвивати. Ну, воно не приходить одним роком, тому що під кожну культуру потрібно відпрацювати технологію. Спеціалісти мають зрозуміти, як працювати з цією культурою, наскільки вибаглива ця культура, чи підходять і ті самі грунти під це. Тому це тільки методами проб, його це все можна пробувати. Минуло 3 роки від зняття мораторію на продаж землі, і в цьому році юридичні особи отримали право купувати землю. Як ваші колеги це сприйняли, чи користуються вони такою можливістю, чи поки що чекають закінчення війни, щоб вже знати, у що інвестувати? Ну, власне, для мене от реалізація самої цієї земельної реформи там із 30-річною історією. Ми всі ж пам'ятаємо, як кожного року з трибун Верховної Ради то їли ту землю, то обливалися, то мішками її носили. Тобто ця історія, вона вже радше як цивілізаційний вибір, да, наскільки ми спроможні взагалі реалізовувати будь-яку реформу. І от реформа земельна, нам можна сказати, що вона реалізована. І я хочу відмітити, що до великого задоволення оці всі страшилки, які були і генерувалися всі ці 30 років довкола земельної реформи, вони не збулися. Теж казали, що китайці вивезуть, великі компанії заберуть, європейці прийдуть сюди працювати. Обезземелення селян, це логіни і все інше. Це стільки, така кількість міфів, яка генерувалася на цьому всьому. І кожного разу, кожна політична сила, яка була в той час в опозиції, вона постійно виступала проти продовження, вірніше, проти впровадження обороту земель сільськогосподарського призначення. Що відбулося? Воно реалізовувалося в 2 етапи. В першому етапі дали можливість скористатися своїм правом реалізації всі фізичні особи, ну і фізичні особи могли купувати. Зараз же із 1-24 дали доступ для юридичних осіб. Що тут характерно, що потрібно розуміти, що є певні законодавці, встановив певні обмеження для юридичних осіб. Зокрема, це те, що юридична особа має бути зареєстрована в Україні, кінцевим бенефіціаром має бути українець. Так, і друге, це те, що є обмеження не більше 10 000 гектарів в одні руки. Ну, власне, до чого це призвело? Це призвело до того, що при доступі на ринок юридичних осіб особливо не збільшилась вартість, тому що є певні обмеження. У нас багато компаній, в яких є в структурі власності іноземці, які не можуть скористатися цим правом для купівлі. Тому тут є обмеження. Інша справа – це те, що компанії, власне, вони б хотіли скористатися цією історією, але от, враховуючи ситуацію, кондицію там військову, да, вони не так активно займаються скуповуванням землі. І зараз, насправді, досить багато інших проблем, там оновлення техніки, яке не робилося протягом 2 років цих військових, потім там поновлення якихось то ТМЦ потрібно поновити, ну, потрібно відпрацьовувати. Тому напрямок для інвестицій для сільськогосподарських виробників, він цікавий. Ціна потихеньку зростає. Те, що ми бачимо, якщо воно там йшла від 39 там 37 тисяч, зараз в середньому до 43,5 до 44 тисяч. Що, власне, для продавця це абсолютно нормально, і продавці, мені здається, що як ніхто зацікавлений в тому, щоб отримати максимальний бенефіт від реалізації. З іншого боку, у нас також формується певний прошарок людей, які стають як рантьє. Це може не про юридичних осіб,
вони є як проміжковою ланкою, вони купили у людей, які не хочуть там мати справу, чи мають потребу в коштах для отримання від реалізації цієї землі, а просто люди скуповують там 100 гектар і здають цю землю в оренду для сільськогосподарських виробників. З одного боку, вони отримують більше відсотків, ніж дають у банках. Тобто зараз в середньому з компанії там, від 13 до 18 відсотків, інколи вона і більше коливається орендна плата за землю. Тому це, в принципі, нормальний прибуток. І земля, власне, вона ж нікуди не дінеться, і нормальна, по суті, інвестиція. Раніше, до війни, в компанії були певні стратегії, розроблялися з приводу того, як будуть рухатись вони, які земельні масиви їм цікаві, де цікаво придбати ту землю, де викупити під довгострокові якісь інвестиції, під ті самі сади чи ще щось. І зараз, на жаль, із приходом війни воно це все обнулося, і компанії горизонт планування максимум рік, і я не знаю таких, щоб там прям стратегію, що ми беремо гроші, давайте будемо активно зараз скуповувати землю, будемо заходити вона. Ну і це дало можливість насправді для бізнесу, якраз от я говорив про довгострокові проекти, от закладання саду. Ну, для того, щоб закласти сад, який буде починати плодоносити там через 5-6 років, а термін договору оренди, наприклад, у мене 7 років. Ну, хіба я буду інвестувати в сад? Інше питання далі – меліорація. От, взрошення. Чи потрібно мені вкладати взрошення по тій землі, яка у мене договір оренди закінчиться через 7 років? Я вкладу гроші, 7 років закінчиться, у мене договір закінчився, пройшов новий хазяїн і пройшов на цю землю. Власне, отакі от речі. І якщо ми говоримо якраз про розмінування, то також є питання. Вартість розмінування не така вже й дешева на сьогоднішній день. Вона десь коливається більше 40 тисяч гривень за один гектар. Це при ціні 1 гектара 43 тисячі гривень на гектар. Ну, є питання, да? Тобто на 7 років вкласти гроші в розмінування, 7 років я його очищу, вкладу в цю земельну ділянку гроші на очищення, розмінування, і прийде інший власник або користувач, і просто буде користуватися цим. Тому от, власне, впровадження відкритого ринку землі, воно є якраз і оці всі вирівняло, оці всі перекоси. Тому що в мене є можливість вибирати. Я хочу користуватися землею, хочу її купляти, і так само і власник. Я можу її сам обробляти, можу здавати в оренду і можу її продавати за тою ціною, якою мені зручно. Тому це наш цивілізаційний індикатор, наскільки ми йдемо до цього, наскільки ми сюди готові. Тому я бачу тут тільки бенефіти від земельної реформи для бізнесу, для людей і для бюджету країни, зокрема. В мене, мабуть, подвійне питання. По-перше, з попередніх розмов з експертами чула, що в нас не відбувається постійного моніторингу якості ґрунтів. Можливо, помиляюся. Але загалом хотіла спитати, що в нас відбувається з ґрунтами, бо є різні думки. Одні кажуть, що в нас найкраще в світі чорноземи, інші кажуть, що у нас дуже виснажені ґрунти. І з цього витікає наступне питання. Теж побутує думка, що українські фермери дуже активно користуються добривами. Деякі з цих добрив вже заборонені в ЄС. Чи готові ми до зміни правил з вступом в ЄС, коли нам доведеться скоротити користування добривами або змінити, інші використовувати? Ну, тут потрібно розуміти оцінку того, в якому стані у нас ґрунти. Об'єктивно. Не дасть ніхто. Тобто, якщо хтось називає, що у нас там відбувається певна деградація, це пальцем в небо, насправді. Оцінки і масштабного аналізу ґрунтів у всіх полосах і у всіх кліматичних зонах, чи буквально це потрібно робити, щоб зрозуміти загальну картину у кожному там земельному масиві, його ніхто не робив. Землевласники або орендарі землі зараз, враховуючи те, що якраз от мені ж цікаво, щоб мене земля не деградувала, якщо є її власне, звичайно. То вони зараз точково робиться аналіз ґрунту, визначається його якість, і виходячи з цього, проводяться заходи для того, щоб покращити якість. Ну, тобто, це ж коли знижується якість, звичайно, що воно впливає і на урожайність, і те, як віддає сама земля, це все.
З приводу застосування добрив, то недобривами єдиними, там і заборонені в Європі і певні препарати хімічні, які здійснюється оброблення полів, так. Але слід зрозуміти наступне, що перше, коли європейські фермери відмовляються від застосування певних агротехнологічних заходів, застосування певних препаратів чи мінеральних добрив, вони отримують від держави певну компенсацію на гектар, якщо вони цього дотримуються. Чи готові ми в разі вступу України до Європейського Союзу, чи готові покривати такі витрати у разі з'явлення такого пулу великого землі? Це є дискусійне питання. Те, що ми бачимо зараз в Європі, є ці протести, які були в кінці минулого року, на початку цього року, які проходили в Брюсселі і в європейських країнах, не столицях, вони ставлять якраз питання про європейський зелений курс. Тому що фермерам дуже важко дотримуватись тих вимог і того зеленого по курсу по дефорестизації, застосування певних засобів захисту рослин, певних пестицидів, мінімального внесення там мінеральних добрив. І вони це все розуміють, і наскільки ми знаємо, то зараз стоїть якраз питання з приводу перегляду цього зеленого курсу європейського, перегляду питання по прямим виплатам фермерів, тобто це пряма дотація. І, звичайно, що воно буде переглядатися, враховуючи те, що Україна скоро стане членом Європейського Союзу, тому що вони не можуть нікуди подітися, ми не можемо нас закрити на нас очі там, чи десь поставити якісь заборчі, скажуть, що ми тут будемо всі своїми дотаціями жити по зеленому курсу йти. А ви тут Україна якось по-своєму жити. Тому це якраз предмет перемовин, предмет нашої роботи з приводу того, як ми можемо впливати на перегляд зеленого курсу в Європейському Союзі. Але він, цей перегляд, він настав, і над ним будуть працювати. А наскільки для нас потенційно цікаво розвивати органічне землеробство, вирощувати рослини без добрив, тварин, там, я не знаю, годувати якось спеціально і заходити в цю нішу, яка набирає певну популярність в забезпечених країнах? Слухайте, ну це ж крута преміальна ніша, яка приносить непогані прибутки. Питання в тому, як господарювати і правильно вести саме це органічне виробництво. Тобто це довготривалий процес сертифікації. Мало того, що якщо ми говоримо про продукцію, вирощену органічно, то має бути дійсно вирощена органічно, там без застосування певних апаратів, без взагалі з мінімальним обробітком, якщо ми говоримо про тварин, то там взагалі ліки певні не можна застосовувати. Тому в кінці це преміальний європейський ринок, який надає екстра ціну за таку продукцію. Так, воно цікаво. Ягоди в нас дуже, дуже гарно, дуже сильно популярні за кордоном, користуються шаленим попитом. Тобто така продукція вона є і є перспектива в плані цього. І питання дотичне до нашого руху в ЄС. Ми бачили, як ви казали, протести фермерів, ми бачили блокування кордонів. Є думка, що, можливо, фермери Європи побоюються конкуренції з українськими фермерами. Наскільки українські фермери в діалозі з європейськими колегами? Чи будемо ми конкурувати за їх ринки? Чи ми більше дивимося на інші ринки, бо світ великий, і ми можемо торгувати не в Європу, а в інші країни? Дивіться, як так сталося, це знову про ці міфи. Я не виключаю тут і роботу росіян в плані цього, що у нас відбулося там на польському кордоні. Насправді 95% нашого збіжжя, воно ж експортувалося завжди по іншим напрямкам. Воно експортувалося пішов Азію, Китай, там Африку, в Європу, якщо воно йшло, то воно йшло по морю також. Тобто це Одеса, це наші головні там експортні ворота по зерну. Це факт. Коли сталося блокування, звичайно, що одним шляхом виходу з тої ситуації, яким треба було нам
хоч чуть-чуть пустити наше зерно для того, щоб вирівняти місце для нового урожаю, отримати хоч якусь виручку валютну. Но це було якраз скористатися цими європейськими шляхами солідарності, які ми, в принципі, використовували. Те зерно, яке йшло, воно йшло на порти в Констанцу, дуже активно йшло, воно йшло в польські порти, десь залізною дорогою, десь перевантажувалось там все. Що ми бачили у поляків, ми їх зіграли просто дуже такий дуже поганий жарт відбувся. Коли відбулася в Україні війна, на світових ринках різко підскочили ціни на зерно і на продовольство взагалі. Причому, що в цей же самий день дуже високо, ніхто не розумів, що буде, що відбувається. Що відбулося на той момент у поляків? Поляки вже руками потирали, що вони отримують мегаприбутки від реалізації своєї продукції. Виходить їхній заступник міністра, що міністр каже до поляків, ну, зачекайте, ще буде вище. А вийшло так, що відкрився експорт, пішло наше зерно, і ціна потихеньку почала падати. Ну і, власне, поляки отримали несправжні очікування по ціні, і, звичайно, що певне розчарування. Світова ціна пішла вниз, пішло наше зерно, враховуючи також перехідні певні запаси, надлишок зерна був, і на світових ринках ціна була нижчою, ніж очікувалося. З точки зору Польщі, то слід зауважити, що вся проблема, і ми з німцями спілкувалися на цю тему, що вся проблема у них не в тому, що вони там можуть конкурувати, чи не конкурувати, побоюються нашу конкуренцію. У них просто цей формат, коли у них середнє фермерське господарство десь на рівні 11 гектар землі, він просто не може генерувати необхідної кількості виручки для того, щоб фермер міг себе протримати. Ну, якщо ми беремо там, мовно, $400 хай за тону продукції там вирощення там максимально, да, те, що він може отримувати при тих урожайностях, то там виходить із європейськими дотаціями, то він на всю сім'ю отримує $13-14 тисяч. Це при середній заробітній платі в тій самій Варшаві, там 3,5 тисячі євро в місяць. Ну і звичайно, що він випадає, він це все розуміє, що він є неплатоспроможним. Тому там, якщо тільки укрупнення, створення певного кооперативного руху, воно може по певною мірою компенсувати. Але от така структура, така система, і якщо вони хочуть бути на традиційних ринках, там пшениця, кукурудза, якийсь ріпак, то вони не зможуть просто себе забезпечувати повністю на таких площах, тільки укрупнення і збільшення. Звичайно, що любі новації, любі виклики, вони будуть сприйматися будь-ким нездраво. І нам також би не хотілося там щось переформатовувати, чи кудись рухатися. А те, що у нас, то у нас, я скажу, що у нас склалася насправді унікальна екосистема, в якій вжилися як малі сімейні фермерські господарства, середні підприємства і великий, по суті, бізнес. І все устатковано, і ніякого конфлікту насправді інтересів взагалі немає, і всі працюють на одній території, всі працюють на благо територіальних громад, всі зараз стараються платити податки, орендні плати. Воно йде до того, до транспарентності, до відкритості сільськогосподарського виробника, до відкритості компаній, що насправді воно призводить тільки для покращення бізнес-клімату та і наповнення державного бюджету. Як ви гарно зазначили, фермери допомагають наповнювати державний бюджет, зокрема, відповідають за третину, якщо не помиляюся, валютної виручки, яка котримає країна. Як натомість держава і громадяни можуть підтримати фермерів? Що ми маємо робити, щоб полегшити життя фермерам зараз? Ну, насправді, з боку держави, спершу історія, мабуть, вона для України є таким наріжним каменем, ну, просто не заважати вести нормальний цивілізований бізнес. Ми зараз бачимо, які є і податкові новації з боку уряду, які пропонуються. Це, зокрема, запровадження там 1% з обороту, да, там додаткові збільшення. Ми в асоціації обговорювали це питання. Ми всі розуміємо те, що є певний дефіцит бюджету. Ми всі розуміємо, що потрібно бюджет наповнювати. А
оборонні потреби і оборонні витрати. Ми самі розуміємо, які і в яких обсягах вони йдуть. Тому, власне, обговорювали з парламентарями, обговорювали можливі варіанти підвищення податків, які влаштовували як державний бюджет по наповненню, так і бізнес, оскільки, якщо ми говоримо про створення нових податків, це певне додаткове адміністрування, додаткове адміністративне навантаження, потім певні повноваження для перевіряючих, які потім виливаються в акти перевірки, призводять до блокування підприємства. Тому з нашого боку були напрацьовані пропозиції, перед ними були в парламент. Тому з боку держави це забезпечити нормальний інвестиційний клімат, нормальний бізнес-клімат для компаній. Власне, в важку хвилину, коли були потрібні ті гроші, те, що ми говорили по 5-7-9, держава підставила своє плече. Ну і зараз, я думаю, що бізнес також готовий підставити це плече державі для того, щоб підтримати і нашій країні вдалося ефективно і оборонятися. Дякую за розмову. З нами був Олег Хоменко, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу, та я, Ксенія Леканкіна.